Поілгу дрьові мужчини на погребу відсігняють вірю дорі сною статібню пряків прикибу з центра смолки вежі. Пряк пуся на ту віку статібу скрюс уж сітися, ділені на меті туки облуму. Тарні межи лейку та колавкті колопець прикибу з центра з отверз дорі з ніжіня. Арділ обмовки минув до роботи, арділ купюну розкиту прижищу, від прикибу з центру дідарима з бока скарт атідинамас. Тет дета кадабус галіма жінкті і нові прикібні пряки продуктує, ти прилігдави ти гандейс. Течень дінкова 22 діяна нові прикібу з центру дурз буа атвертус. Вірсмолсус всігнічі, бій свічі і шепрінкюню місту, суплуту і дар даже і сквятінті нові прикібу з центра мокі вежі. Тікекімес, кад прякю асортименту пиркеї бус нустебінті. O kitom prekybininkų prekių parduotuvėm visiškai neteks pasitempti. Juk sąžininga konkurencija mieste tai sveikintina. O naujam prekybos centrui Visagine linkime daug pirkėjų ir kartu džiaugiamės įkurtomis naujomis darbo vietomis mieste. It's too dark, it's too loud in the city. If I had a